я відчуваю себе безпечно, коли моя мама рядом. Може, це дає мене успокоїти і поговорити зі мною. Коли сонячно, коли сонце світить, всі бігають, гуляють. Коли ми з друзями починаємо малювати і ділитися з друг другом секретами. Це коли немає військових русських. Немає багато скупчення людей. Коли в Харкові все не бахає. Можна спати, і коли можна радуватися дуже сильно. І можна ходити на роботу спокійно. Коли мир на землі, коли всі мої рідні гарно себе почувають. Є світ і є всі вдома. Це батьки. Можливо, це батьки. Життя. Сім'ю. Сім'я – це щастя, що вони можуть мене завжди підтримати, і вони мене люблять. Маму, сестру молодшу, бабусю, дідуся, вони зараз в Харкові. Ще песика свого. Коли я з друзями граюсь. Щастя. Не знаю такого, що батьки, ви як пережили цю війну.